протягом доби бойовики тричі порушили перемир'я. Опорні пункти українських військ обстріляли з гранатометів та стрілецької зброї в районі Авдіївки та поблизу селищ Павлопіль та Лебединське. Постраждалих серед наших вояків немає, продовжить Геннадій Вівденко. Усю добу сотня рятувальників працює в районі Маріуполя. Найбільша проблема з автофургонами. Визволяти їх із снігових заметів досить складно. Дякую, що є така служба. Так все, що ж я можу сказати? На автошляхи вивели більше 20 машин державної служби із надзвичайних ситуацій. За прогнозами синоптиків, погодні умови тільки ускладнюватимуться. Сніг та хуртовини по всій прифронтовій зоні. Наступну добу ми очікуємо опять опади, тому закликаємо водіїв та громадян бути обережними, утриматись від виїзду на автошляхи. Негодою намагався скористатися і ворог. На одній із ділянок фронту диверсійна група спробувала пройти у тил українських військових. Однак їх вчасно помітили і врешті окупанти зазнали втрат. Бійці чітко знають порядок і способи надання вогню у відповідь, і вони цим користуються. Відповідно, ворог внаслідок своїх провокаційних дій поніс відчутні втрати. Так буде і надалі. Ми готові до будь-яких провокацій. За даними розвідки, на одній із ділянок лінії зіткнення російські найманці втратили 2 людей, ще один поранений. Незважаючи на сніг та негоду, українські бійці пильнують на передовій. Вони впевнені, перед ними професіонали з країни-агресора. Там присутствують регулярні війська Російської Федерації. Все їхнє вооружение, все, що прилітає від них сюди, це все производство Російської Федерації. Це вже неоднократно, що ми знімали їхні міни, їхні розтяжки. Достойно даємо відповідь, показуємо, хто тут є, успокаюємо їх трохи. Ну, буває, що на полночі можуть трохи успокоїтися. За прогнозами синоптиків, погодні умови і надалі будуть складними. При цьому загроза диверсійних дій з боку ворога зростає. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Ігор Лівінок, Вадим Ривун, Руслан Терентьєв. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області.